Всім великий привіт, хто завітав на канал. Я рада вітати вас в новому відео. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом цукерків Баунті, або можна сказати так, подібних до цукерків Баунті. Думаю, що цей рецепт вам також сподобається, як і інші рецепти, які я вам пропоную. В цей рецепт не потрібно додавати згущеного молока, так як переважно багато хто робить. Тут ми маємо лише цукор, лише кокосова стружка і звичайне молоко. До каструльки наливаємо молоко, додаємо цукор і додаємо кокосову стружку. Кокосову стружку змішуємо разом з молоком добре все і вставимо на вогонь підігріватись. Готую до тих пір, поки рідина в більшій частині не випарується. Потрібно, щоб кокосова стружка була вологою, але не такою мокрою, щоб можна було сформувати цукерки. Температура у мене стоїть 6 з 10 і я постійно помішую. Коли більша частина молока випарувалась, показую вам зараз, скільки в мене залишилося молока приблизно. Перекладаю в окрему тарілочку, щоб маса остивала. Коли маса з кокосовою стружкою остила, потрібно розтопити шоколад. Я взяла лише молочний, можна взяти чорний, можна помішати молочний з чорним. І на водяній бані на маленькій температурі буду його розтоплювати. І звичайно, кокосову стружку, щоб вона гарно нам зліпилась, потрібно подрібнити. Отже, частину кокосової стружки, тієї маси, яку готували ми, перекладаю в подрібнювач і буду його подрібнювати майже в таку кашку, можна так сказати. Незважаючи на те, що кокосову стружку подрібнювала, взагалі в цукерках не відчувається, що вона подрібнена. Видається, що вона і такої текстури, як і була до подрібнення. Перемішую трішки масу і починаю формувати цукерки. Можна формувати різної форми, або подугаті, або квадратні, або круглі. Можливо, є якісь спеціальні формочки, можна закладати в ці формочки, так буде навіть легше. Я ж формую вручну ось такі подугаті цукерки. Трішки їх затискаю, звичайно, по сторонах, щоб вони у мене не розпадались і тримали форму. Як бачите, форму вони гарно тримають. Далі, якщо їх не затиснути, тоді, коли ми будемо замочувати в шоколад, вони можуть просто розпадатись. Тому краще трішки їх затиснути. Після того, як сформувала цукерки, положила їх ще в холодильник на годину. І після того вже буду їх поливати шоколадом. Далі, коли цукерки у нас вже всі готові, шоколадка у нас також розтоплена, будемо працювати з цими цукерками. Окрему тарілочку я застелила пергаментним папером, можна застелити харчовою плівкою і замочуємо цукерки в шоколад. Можна сам цукорок занурювати в шоколад з обох сторін, так обкачати його в цьому шоколаді. Я вирішила, що для мене зручніше положити на виделку і ззовні полити ложечкою. Знизу трішки також занурити в шоколад і тоді цукорок також буде в шоколаді. Але кожен для себе може знайти цей спосіб, який для нього буде найкращим, найзручнішим, найлегшим. Тож
Так роблю я, а в загальному, хто як буде уже вважати за потрібним і легше буде вам, то можете робити по-своєму. Внизу шоколад лишній забираю, адже він стікає, і більшості стараюсь забрати, решта викладаю на пергаментний папір. Пізніше можна буде його обрізати по боках, коли вже цукорки самі остинуть. Після того, як всі цукерки вже були готові, поставила тарілочку з ними в холодильник, щоб шоколад гарно сватився, застиг, і тоді вже можна виймати за деякий час і смакувати. В кінцевому результаті у мене ось так виглядають цукерки, дуже смакують. Кокосова стружка, хоча і подрібнена, але взагалі не відчувається, що вона була подрібнена. Шоколад гарно сватився в холодильнику, цукерки не розпадаються, тримають форму, як бачите, і гарно смакують. Якщо ви любите цукерки або шоколадки з кокосовою стружкою і взагалі кокосову стружку, то дуже рекомендую вам приготувати. Думаю, вам сподобається, обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, також підписуйтесь на канал. Дякую усім за перегляд і зустрінемось в наступному відео. Па-па!